Ну а в цей час під Калинівкою люди пікетували маєток нардепа Григорія Калетника. Жителі села Павлівка під час захоплення його дачі переконували, уже декілька років, як народний обранець, незаконно користується цією землею. Під виглядом оренди зайняв замість 13 майже сотню гектарів. На територію дачі не пускає величезний паркан. Селяни певні, це земля їхніх дідів та прадідів, тож має належати громаді. Вінничани пікетували маєток Григорія Калетника. Дача нардепа розмістилась у селі Павлівка Калинівського району. За огорожею сотня гектарів землі, ліс та ставки. Більше тисячі людей вимагали повернути все це громаді, а в будинку облаштувати дитячий садочок. Ця земля в оренді, вона не є власністю. Державна земля, по-моєму, не продається. От. Тому люди збунтувалися і всі сьогодні проголосили те, що ми не хочемо, щоб нас лякали, ми хочемо, щоб наші діти тут купались, ми хочемо, щоб ми пасли тут худобу, ми хочемо, щоб був вільний доступ до наших ставків. На території маєтку люди виявили 6 пар номерних знаків, одна – транзитні німецькі. Також на горищі одного з будиночків знайшли десяток кримінальних справ, рішення судів та виконавчих служб. На даний час були знайдені ось ці документи. Їх тут дуже багато. Ми не знаємо, що це, але ми їх конфісковуємо для подальшого вивчення. Скільки саме гектарів займає дача Калетника, люди не знають. Землю та ліс, які зайняв, вимірюють землеміри. 13 гектарів – це законно, тобто тих, а оце мова йде про цю земельну ділянку, тут, ну я не знаю, навскид, тут 10 гектарів. Геть не скажу. Багато. Ну, ви бачите, скільки загорожений. Екскурсію для делегованих представників мітингувальників провів сам Григорій Калетник. Він переконує, нічого ні в кого не крав і воювати з народом не буде. Нехай забирають усе. Ну, якщо народ требує, так що? Ви що, хочете проти народу йти? Ні, я просто хочу... Це власність. Це власність. Але якщо громада так хоче... Я знаю, що в мене 7 внуків, я для них хочу, щоб все було. Вони теж для своїх дітей хочуть. Поділимося, все буде нормально. Ті, хто вже побував у гостях нардепа, бачили 3 озера, ферму з худобою, різні будівлі для відпочинку та сам маєток. Долю дачі має визначити за тиждень сесія сільської ради. Обіцяв сприяти у передачі майна і сам Григорій.